Всім привіт! Як бачите, за моєю спиною стоїть сосна. Вот, уже вона стоїть в домі. Я сьогодні убирала і вирішила її сьогодні поставити, тому що я хотіла провести трансляцію і красити її місті з вами. Но завтра у нас різко сьогодні помінялися плани. Ми завтра їдемо на новогодню закупку в епіцентр, в метро, в общем, будемо скуплятися. Поэтому я зараз трошки сніму вам відео, як я її буду украшати. Вот. Так що пахне, ребята, я вам не можу передати. У мене ще тут є такий сундучок з золотом. Якщо ми поняли, так, з ручками. Тут дощик у нас. Боже, оці снігурочки, ребят. Оці снігурочки, мабуть, скільки год, скільки і мені. Ну, а мені історія молчує. Ну, хто знає, тот знає. От. Ну, вона ще була куплена в Совєтському Союзі. Ось така. Я завтра хочу подивитися в епіцентрі нову эту, снігурочку. Так що така оце у нас красотка. Дід Мороз новий, а снігурочка стара. От. Ну, нічого. Замоталася. У нас в хаті так холодно. Сьогодні сніг випав. Ось такий сильний вітер. Ну, сніга трошки. Завтра вже обіцяють дощ. Так що... Погода міняється, в общем, кожен день у нас в Дніпрі. В общем, буду украшати свою ёлочку. В общем, як кажуть, раз, два, три, ёлочка гори. Гірлянду я вже поцепила, зараз буду мішати ігрушки. Так. Ці сніжки я покупала в прошлому году. Такі інтересні шишечками, красивенькі. Така видно, ви знаєте, сосна молода і хліпенька. Така віточки тоненькі. Ще такі є. У нас скільки було стекляних ігрушок ще з мого дитинства. Ну, з часом, з годами все побилося. Там єдиниці буквально залишилися. А це пластмасові. Ну, я хочу в ближайшому будущем всі пластмасові якби вибросити. От. І купити все стекло. У мене два кота, вони не трогають ігрушки. У мене, мабуть, такі удивительні коти, що вони не трогають ігрушки. От. І собака моя теж не трогає. І такі сніговички. Мама прийшла, каже, допомагай мені украшати. Вона каже, ні, я пішла. Так, оце ще йолочка теж з Совєтського Союзу. Ой, йолочка. Ігрушка. Ігрушка, боже, я вже теж сказала. У мене сьогодні такі от магнітні бурі. І я себе чогось сьогодні, і вчора, і сьогодні так плохо чувствую. Прям голова болить, не болить. Ну, щось таке, якесь состояние дурне. Так, ця курочка. Чи, ні, це курочка, це не петушок. Теж з Совєтського Союзу ще. Стекляна. Оце стекляна ігрушка. Куди ми її підцепимо? Навірно, і сюди. З набора. Теж був набор. Все, я на одиницю включила. Уже. Ти теж замерзла? Ми мерзнемо. Та ні, я не замерзла. Я бачу, ти замерзла так, як ми. Я замерзла, я прямо аж дрожуся. Так холодно в хаті. Так вітер же на дворі. Так отож із-за вітра. І головне, окна нові, металопластикові, і в хаті так холодно. Так, а цю... Тому що економія. Снігурочку. Я покупала в тому году, це стекло, я покупала в тому году в епіцентрі. Красиво, мамі так понравилось.
Я украшаю елочку уже не одна, со мной есть помощница моя, моя Снегурочка. Покажись людям, какая ты у меня красивая, в каком ты костюмчике новогоднем. Бачите, який у меня костюмчик новогодний? Вот такая у нас красотка. Да? Ляля готова к Новому году. Моя красотка. Все, давай будем украшать вместе, давай. Ты мое солнце. Ты моя Снегурка, чи Дед Мороз. Так, продолжаем дальше. Вот это у меня слово «так» прям уже бы на самом месте. Так, так. А кто помнит вот такие шишки? Старі-старі шишки ще Совєтського Союзу. Гляньте, припорошені сніжком. Ви знаєте, я дорожу цими ігрушками, ігрушки з мого дитинства. Дуже дорожу, і тому я їх зберігаю. У мене є навіть часи, але часи ще з маминого дитинства. Я вам покажу. Я їх хочу якось реставрувати. Ну, не знаю, вийде в мене їх реставрувати чи ні. Так. І ще ось, бачите, які шари. Теж стекло. Грибочок, мухоморчик. Ну, а це мій знак зодіака. Я пам'ятаю, на 12 років батьки мені покупали якраз. Мій був год, і родителі мені покупали такі два шара. Два або три, я вже не пам'ятаю. Разными цветами був год лошади. Ось дивіться, які часи. Оце я їх хочу реставрувати. Ну, повторюся, ще не знаю, вийде мені їх реставрувати чи ні. От. Цим часам уже, як мама сказала, 55 лет уже. 55 років. Получається, отут трошки краска злізла. А так, вроді, ще нормальні вони. Тут тільки краска злізла. А повните отакі ігрушки. Гляньте. Це ж космонавти, да? Космонавти. Чи космонавт. Боже, скільки цим ігрушкам вже год. А ось ще гляньте. Малинки. Ось така красота. Робили на совість, бачите? Ще і скільки вже їм год, а краска ще даже не позлазила. А хто повне таку ігрушку? Кот в сапогах. І собачка. Старі красавці. Домовичок. Два в мене їх таких одинакових. Така ще є кукурузка. Ну тільки одна, бачите, вже краска стерлася. А друга нормально ще зелена. Мама щось хоче показати. І отакий бананчик. І отакий апельсинчик. І отакий лімончик. А, лімончик, ось, да. А це ігрушка твого дитинства. Да. Це щось таке непонятне. А тут обірвалося, Єва. Ну, сюди треба, по-моєму, лату вставляти. Собаку я показувала вже. Це щось непонятне. То лі пасіка, то лі дом. Ні, це не пасіка, це видно дом Діда Мороза, бо Діда Мороза голова видно просто. Багато ігрушок повикидали, звісно. Побилось багато ігрушок. Не
повикидалися, вони от краски вже двоє. Просто мама в своє время зробила велику ошибку. Вона ящик з грушками віднесла в літню кухню. І вони там краска оцирила і, як сказати, злізла і попортилися. Але це гляньте теж. Це ще теж твого народіцтва. Да. Так що, ладно, будемо далі кушати. Тут ще трошки осталось ігрушок. Така дійолочка. В тому году була іскусственна і просто шарами була. В этом году я решила вже поставити настоящу сосну з ігрушками дітства. Гляньте, що у нас ще є. Оце морковка, я вже не помню, якого вона года. Це, мабуть, вже теж їй лет 50, ці морковочки. В общем, така в мене ёлочка получилась. З Дедом Морозом. Зараз поставлю йому снігурочку. Завтра куплю нову. Бо цю же, чесно говоря, із-за того, що вона цвіт потеряла, не хочеться її ставити. Вона ж хоч раніше була біла, а з годами стала жовта. Така у нас ялинка. В общем, доукрасила ще телевізор, дочек поверху пустила. Лежить мій бичочок з шапкою Санта-Клауса. Така ёлочка. Я поставила подарки. Правда, один подарок ще не упаковала. Треба буде упаковати. Така красотка. А втора красотка ось ще лежить. Лілюсь. Ля-ля. Ляль. Ля-ля. Снігурочка. Ляль. Ти що, ёлку охраняєш, да? Ёлку охраняєш? Поки я там украшала ёлочку, мама зробила отакий обалденний салатик. Гриби по-корейськи. Тут не тільки гриби, тут ще й перець болгарський. Яка сорти? Зеленушка, короче. Зеленушка, то есть. Зараз наложу собі. Трошки покушати. А, і помідори тут даже есть. Ні, ти вже його украшала і туди это положила вже. Та щоб не пропали. В общем, зараз покушаю і буду монтувати. Не, салат дуже хороший такий, класний взагалі. Красивий салатик, бачите, який? Жить. Дуже вкусний салат, тільки мені, знаєте, що тут не вистачає? Кислоти. Чого кислоти не вистачає? А він не дуже сильно кислий буде. Ну, наче солі, кислоти, щось такого. Ладно. Всім спасибо за просмотр, всім пока-пока.